У прес-центрі штабу національного спротиву Юрій Андрухович щойно давали прес-конференцію. Дякую, що погодились поспілкуватися особисто. Мені цікаво ваша особиста позиція до тих подій, що зараз відбуваються на Майдані. Позиція однозначна. Я є учасником цих подій. Можливо, більше часу проводжу все-таки в роботі з медіями, зокрема закордонними, тому що останніми днями ціла злива запрошень на інтерв'ю чи написання якихось актуальних текстів з України. Тому я багато працюю теж із закордонними медіями. Позиція моя така, що це справді революція. Йдеться про майбутнє нашої країни. Це вирішальний, один із вирішальних історичних моментів. І ми не повинні дозволити робити з нами те, що захочеться, скажімо, одній єдиній людині та її найближчому оточенню. Так? Ми прямуємо європейським шляхом, ми це доводимо щохвилини, щогодинними оцими протестами. Ось, і найкраще це висловив один із моїх європейських знайомих, який сказав просто так: ви не знайдете на всьому континенті, на сьогодні, на цьому континенті ви не знайдете жодної іншої країни, в якій стільки людей гуртується під прапорами Європейського Союзу. Тобто українці на сьогодні виявилися найвірнішими громадянами Євросоюзу. Дякую. Ваша особиста позиція до нині діючої влади, уряду і до опозиції? Я за усунення цієї влади, за усунення цього уряду, я за усунення від влади сьогоднішнього президента. Я ніколи, слава Богу, не був його прихильником, і я з перших днів приходу до влади його і його команди висловлювався виключно і тільки негативно про них. Жодним своїм кроком, як мені здається, вони не заслужили якогось співчутливо поблажливого ставлення від мене особисто. Опозиція мені видається на сьогоднішній день попутником і виконавцем цієї моєї волі як виборця. Моя воля полягає в тому, що теперішню владу треба усунути. Опозиція – це інструмент, який бореться за цю мету. Тобто в подальшому місце нині діючої влади займає опозиція. Як прокоментуєте? Це буде також складна ситуація, але в кожному випадку це буде ситуація краща, ніж теперішня. Тобто я виходжу з того, що передусім повинні відмовитися від уявлень якихось ідеальних політиків майбутнього. Їх ідеальних ніколи не буде. Ми повинні виходити з того, хто буде кращий від теперішніх. А теперішні настільки одіозні, що від них будь-хто буде кращим. Так? Ну і врешті-решт я поки що не маю якихось сформульованих гострих претензій, скажімо, до сьогоднішньої опозиції, тому і свій голос на попередніх виборах я віддавав цим людям. Тому суперечності тут немає. Ну, а те, що переформатовуючи країну, ми майбутню цю владу будемо контролювати значно жорсткіше, це теж, здається мені, важливим моментом. Дуже багато людей очікується в неділю на Майдані на 12-ту годину. Ви вірите і очікуєте, якого розрішення ситуації, яка склалась в країні? В яке вірите, якого очікуєте? Я один із тих, хто підписали сьогоднішнє завдання. Ось цей план, от його поступове і послідовне виконання за пунктами. На мій погляд, це завдання цілком посильне, завдання дуже реалістичне, і його треба виконувати. І в цьому випадку я очікую перемоги. Кілька слів тоді про план, щоб було цілісніше інтерв'ю. Ну, ви можете це все знайти в нашому тексті. Кількома словами сформульовані три першочергові вимоги, три першочергові завдання, чого слід добитися для того, щоб почати, можливо, перемовини з представниками влади про подальші кроки. А ці перші три кроки – це звільнення ув'язнених
на сьогоднішній день людей, виведення спецпризначенців із Києва та з інших міст і гарантування в подальшому цілковитого незастосування сили і насильства щодо мирних демонстрантів, мирних маніфестантів. Ось після виконання цих трьох вимог, щойно ми цього доб'ємося, можна буде говорити про те, що... А тепер почнемо домовлятися, що далі. Так. А далі там наступний ряд цих вимог. Де це можна прочитати? Це є на сайті петиції. Я зараз не можу... Це комп'ютерна мова, так, не можу вам подати усно цієї правильної адреси, але якщо в пошуковиках ви заб'єте прізвище моє, кількох підписантів, заб'єте завдання 5.12, тому що було прийнято вчора, 5 грудня, так назвали ми цей текст, завдання 5.12, то я думаю, що ви відразу цей текст знайдете.